але війна все змінила. 24 лютого 2022 року – це особлива дата для всіх українців. Війна застала нас в місті Харкові. До війни, крім основної роботи, я займалася питаннями профтехобразування. Війна застала мене вдома, в Києві. Повномасштабного вторгнення я займався своєю звичною роботою – це захист прав наших працівників, наших членів. На жаль, ми отримали ніж в спину від своїх найближчих сусідів, яких ми довгий час, певний період вважали своїми навіть і братами, і сестрами. Коли танки були зовсім рядом, ми прийняли рішення виїхати в західну частину України. Ми їхали до Львова троє суток, це всього лише 600 кілометрів. Ми ночували в полі, було дуже холодно. Так, 56 учнів стали заручниками ситуації, проживали у гуртожитку. Так, разом зі мною вони 3 тижні пробули в підвалі навчального закладу, іноді без світла, але з надією на краще. І 24 лютого для всіх українців починається нова книга, як особистого життя, так і сімей, і трудових колективів в тому числі. Так, до початку повномасштабної війни ми жили повноцінним життям. Ми відстоювали права трудящихся на різних рівнях. Ми приймали участь в акціях, протестних акціях, організованих профспілкою щодо підтримки робітників будівельної галузі. Зв'язалися з Василієм і вирішили створити гуманітарний штаб. Ми розуміли, що кому-то ще тяжелее нуждається в нашій допомозі. 24 лютого наш регіон Хмельниччина почали приймати, потребували прихистку, і вони знайшли прихисток в нашому профспілковому гуртожитку, який вже на сьогоднішній день з початку повномасштабного вторгнення прийняв більше 20 тисяч ліжко-місць днів людей з різних регіонів України. І до сих пір потім, коли змогли їх перемістити в евакуацію до Львова, завдяки профспілці, саме Василю Миколаєвичу, ми змогли зорганізувати їм їжу, одяг, взуття і засоби гігієни. Сьогодні заклад працює і розвивається. Ми готуємо спеціалістів будівельної галузі з числа дорослого населення. Ми почали закупляти лікарства і відправляти почтою всіми путями на окуповані навіть території. Що потрібно профспільці? Профспільці потрібно об'єднати сьогодні, як ніколи, всі організації, які працюють в будівельному напрямку, для того, щоб якісно і безпечно готувати спеціалістів і відбудовувати. Роботодателі, профсоюзи і правительство повинні наладити соціальний діалог. Правительство должно поднять социальные стандарты, чтобы люди возвращались домой. Работодатели должны понимать, что им придется на работу принимать не только женщин. Это будут и инвалиды, и участники, и ветераны войны. Что чекаем от наших партнеров, международных партнеров? Підтримки. Підтримки для подготовки робітничих кадров. Бо и не тільки Харків, а вся Україна буде потребувати спеціалістів, вкрай необхідних спеціалістів, які потрібно буде відбудувати. Ви не представляєте, чи навпаки представляєте, наскільки вона була і є важливою для нас. Тому величезна вдячність за ту підтримку, яка дала можливість втриматись в той вкрай важливий для нас період. І зараз ми так само боремось, наша боротьба продовжується, і також продовжується наша боротьба за права
і профспілок, і наших членів, тому що війна внесла корективи в трудове законодавство. Нам дуже важна міжнародна солідарна підтримка. Спасибо вам за те, що ви є, за те, що нас підтримуєте. Для нас це дуже важливо. Вместе ми сила, ми побідім. Слава Україні! Профбуд, union members and union at all survived during the beginning of war only because of internal capacity and strength and external solidarity. I think Profbud is the beginning of something very important in the future. And I'm very thankful to every member outside of Ukraine and inside of in Ukraine for their solidarity, support and comradeship. Solidarity forever.